Кандидати, що успішно пройшли тестування, розпочали новий етап відбору. Проходять військово-медичну комісію. Задача кожного кандидата в течение дня пройти военно-врачебную комісію, підтвердити своє желання не тільки желанням, але і фізичним состоянием. Члени комісії дивляться і на освіту кожного кандидата. Позитивное моё такое впечатление об этом – это то, что обращаются к нам на этом этапе отбора люди, которые поражают, во-первых, своей достаточно высокой культурой, выдержкой, их поведение упорядочено. Протягом кількох тижнів кандидати пройдуть медичних фахівців, які визначають придатність на службу в патрульну поліцію. Здавали ми тести логічні. В принципі, з логічними тестами великих проблем я не бачила. ФІЗО було тяжковато. Ну, але якщо я тут, мабуть, я його пройшла успішно. Я решила пойти в новую полицию работать, потому что стране нужны изменения, в отдельности нашему городу, городу Полтава. В нашего народу уже давно з'явилася тепер довіра до цього органу, так як він новий. Ми віримо те, що у ньому не буде процвітати корупція, що молодим спеціалістам там завжди знайдеться місце, що ми зможемо показати не лише наскільки у нас то всі гаманці, але й те, що ми за своє життя змогли здобути, фізичну підготовку, інтелектуальну підготовку і зможемо працювати на благо нашого народу. Кожен кандидат має пройти психодіагностичний тест, а потім індивідуальну співбесіду. Ну, це якби внушає надію на те, що наша патрульна поліція виконає возложені народом на неї задачі. Нині в області відбір до поліції вже на завершальному етапі в Кременчуці. На фоні вийшов.